Привіт усім, радий вас всіх дуже бачити. Чесно кажучи, навіть не очікував. Ну, я б в такий мороз нікуди не пішов, чесно. Навіть послухати якісь історії, я от вже сьогодні говорив, це вже як треба любити книжки, щоб в такий мороз кудись вийти. Насправді книжок сьогодні не представляємо, але є дуже багато цікавих історій. Розказуватиму трохи сумбурно, тому що поки що воно все ще з мене пре, і я ще не структурував собі його в голові, тому іноді трохи стрибатиму. Як, скажімо, я не стрибав без інших історій, але менше з тим. Зібрались ми тут, тому що тиждень тому я повернувся своєї вже, не знаю, якої по рахунку поїздки. Ангола-Намібія. Дві країни справжньої Африки, дві країни повна протилежність. Ну, почну, звичайно, з Анголи. Яким чином виявилось, що я потрапив в Анголу? Ангола – країна, яка повністю закрита. Країна, яка не видає туристичних віз. Тобто, навіть якщо ви маєте мільйони, навіть якщо ви маєте шалене бажання, в Анголу ви потрапити не можете. В Анголу ви в'їжджаєте або як найманий працівник, або по запрошенню. Зрозуміло, яким чином потрапив я. Так сталося, що в Києві є один чоловік, який прочитав, він тут теж зараз є в цьому залі, який прочитав всі мої книги, і ось весною минулого року він підійшов до мене на презентації підписувати книжку і каже, що Максиме, в мене є товариш, який живе в Луанді. І мені тоді почулося, це не Луанда, а Луганда. В мене є одна знайома, типа Свєтська Ельвіця, яка сама з Луганська, і вона так називає Луганськ, Луганда. Я тоді перша думка, як в мене була, це типу, ну окей, а в чому прикол? Ну, знайомий в Луганську якби. Ну, я підписав книжку, кивнув, але чоловік дивився на полегло і сказав, що от можна там свій телефон, або ви дайте мені свій. Я раптом ви захочете поїхати в Луанду. Я все ще думаю про Луганськ. Ну так звертайтесь, він вас запросить. Я, ну, справді думаю, така поїздка буде в Луганськ. І потім якось просто якимось чином зайшла мова, і цей чоловік згадав слово Ангола. І тоді я зрозумів, що це не ніяка не Луганда, не Луганськ, а що це Луанда, столиця Ангола. І вже на той час, я ще до того ще дуже мало знав про Анголу, але вже тоді я зрозумів, що вау, це, мабуть, буде одна з найекстремальніших поїздок. Зрозуміло, я погодився. Ось. Помінялися телефонами, на тому все могло б закінчитися, але весною ось цей товариш, який 23 роки живе в Анголі, працює зараз на американську нафтову компанію, він приїжджав сюди влітку. Ми зідзвонились і познайомились. Знайомились цілий тиждень. Дуже гарно так познайомились і зрозуміли, що, ну, тобто, що ми якось ментально налаштовані на якісь на одній хвилі. І от зговорились, то пішло, поїхало, він вислав запрошення і таким чином почалася авантюра. Я вже завчасно дякую цьому чоловікові, йому обом, яким той, хто нас звів і той, хто запросив. Ось, тому що я можу сказати, що в Анголі я не платив взагалі ні за що. Тобто, це був типу all-inclusive tour, щось типу того. Тобто людина показала мені майже всю країну, і я жив в його квартирі, все. Ось. І, ну, таким чином почалася ця поїздка. Кілька слів про саму Анголу. Коли вже я почав читати про неї, збирати інформацію, перше, на що я наткнувся, це був матеріал служби BBC, який називався, про Анголу, який називався «The richest poor country in the world». Найбагатша бідна країна в світі. І зараз, повернувшись з Анголи, все, що я можу сказати, що ця країна для мене асоціюється з одним єдиним словом – контраст. Я вже давав інтерв'ю з приводу цієї поїздки, які трохи виникли деякі такі негативні відгуки, тобто там така була трешова фраза, мовляв, я битиму морду кожному, хто жалітиметься про те, що в Україні погано, але це справді так. Тому що після Анголи я не можу зрозуміти, що не так з вами. Ну, не з вами, я думаю, ви всі нормальні, ніхто з вас не жаліється на життя, але з тими, хто каже, що в Україні погано і немає шансів і безвихід, і тут все так просто треба звідти валити. В чому проблема Анголи? До 70-х років Ангола була найбагатшою і найперспективнішою країною Африки. Вони мають нафту,
вони мають діаманти, вони мають уран, вони мають титан, залізо і дуже-дуже багато всього. І при цьому найголовніше, вони мають воду. На відміну від Конго, на відміну від Нігера, на відміну від Намібії, які всі мають ті ж саму нафту і діаманти і тому подібне, в Анголі є три величезні водні артерії, найбільше з яких це річка Кванза. І фактично країна багата на водні ресурси. Зараз експерти називають, що це буде, вони отримуватимуть з води більше прибутків, ніж з тої ж самої нафти. При цьому більшість населення живе за менш ніж за долар в день. Тобто тут були деякі трешні фотографії, я не найстрашніші відбирав, тому що одну страшну я виклав в Фейсбуці, і після того на мене почали всі наїжджати, мовляв, забери її, це такий жах і так далі. Але слово «контраст» означає, що ви от бачите по вулиці хлопчиків, ну ці ще більш-менш нормальні, а брудних з виразками, які просто там борсуються в відходах, в сечі, і поряд пролітають реально машини штибу Майбаха, Мерседеси, тощо, ну, буквально серед того всього бруду. Зараз я покажу це все. Тобто, ті, хто... Дві касти є. Ті, хто пов'язаний з нафтою, і ті, хто... і військові. Це ті, хто охороняють тих, хто пов'язаний з нафтою. Ну, але насправді історія дуже, дуже трагічна, і я от коли там це дуже багато дізнався з історії, не буду зараз вас навантажувати, але виникали цікаві думки, і про це навіть можна написати якусь дисертацію, про те, яким чином впливають рішення колоністів на подальшу долю країни. І неприємні рішення або рішення негативні з точки зору гуманізму, там бла-бла-бла, на перший погляд, насправді в подальшому дають набагато кращий ефект. Приклад. Яким чином це все відбувалось? Приходять білі, колонізують країну, починають будувати ферми, починають будувати якісь заводи, піднімаються економікою, зрозуміло, вони наймають робочою силою чорношкірих. Проходить певний етап, чорношкірі навчаються, починають самі здобувати знання, і через певну кількість років з'являється чорношкіра еліта, які нічим не посвідчили, поступаються білим, але вони не мають доступу до капіталу, вони ніхто. Вони все одно бідна, наймана робоча сила. Відповідно, починаються рухи типу «віддавайте нам нашу країну». В таких країнах, як Південна Африканська Республіка, ФАР або Намібія, ви знаєте, що було, вони просто закрутили гайки. Я думаю, не треба вам тут пояснювати, що означає слово апартеїд. Почали страшні репресії, утиски і тому подібне. Зрозуміло, ООН одразу виступило проти. Була величезна блокада ПАР, якщо ви пам'ятаєте, в кінці 80-90-х через цей апартеїд. Всі на них дуже образились, так і так. Але це пройшло, 20 років, і зараз ПАР і Намібія, мабуть, дві найрозвинутіші країни континенту, де чорні представлені як в уряді, так і в економіці, взагалі у всіх сферах. Ось. Що було в Анголі? В Анголі була та ж сама історія, почалася в 70-х роках, коли розпочалися перші рухи за незалежність. І Ангола була португальською колонією. На той час Португалія мала свої проблеми, у них були якісь тантерки з Іспанією, там Франко відійшов від влади, і вони вирішили віддати колонію. Тобто спочатку вони вирішили асимілювати, тобто заохочували міжетнічні шлюби, вони забирали цих місцевих хлопців до себе в університеті, навчали їх, робили з них політиків, менеджерів, кваліфікованих інженерів, відсилали їх назад. Ну, все, чим їм відплатили місцеве населення, вони підняли повстання, і на певному етапі Португалія вирішує здати просто Анголу. Вони за рік буквально вивезли всіх білих, просто тупо лишали всі ферми, всі заводи, покидали без нічого. І 75-го року Ангола отримує незалежність, фактично без війни, без нічого. Ангола незалежна. Що виходить? Одна з найбагатших, найперспективніших країн континенту. Ось ці всі хлопчики вриваються в ці заводи, в ці ферми, і вони просто не знають, що з ними робити. Певний час, коли тиждень-два вони ходили на це, дивились, боялись, бо перед цим це ж був білий маса, це все цим володів, і тут воно все стоїть незаймане, не торкане. За рік вони все розграбували, і економіка впала практично до нуля. Тобто країна була порвана на шматки. Але це не найголовніша проблема.
Найголовніша проблема в тому, що починається громадянська війна. Формуються два угрупування, МПЛА, не буду розшифровувати, це не так важливо, і Юніта, які починають війну за владу. І навіть, хоча навіть це не найбільша проблема. Найбільша проблема в тому, що ті, хто навчався, ті чорношкірі, які навчались в той час в Португалії, вони підхопили найбільшу заразу 20-го століття, яка називається марксизм-ленінізм. І Агостіньо Нето, і інші хлопці, які дуже розумні, які навчались, ангольці, які навчались в Португалії, приїхали звідти заражені ідеями Че Гевари, Кубинська революція, ми зробимо те ж саме. І проблема навіть не в громадянській війні, проблема не в розрусі економіки, це все можна поставити на ноги за певний час. Проблема в тому, що всі браві хлопці починають будувати соціалізм. Ну от, оці фотографії Луанди, це столиця Анголи, причому це не гаражі, це так люди живуть. Хвилин 5 пішки від центру, тобто це не є якісь околиці або що, ну, пардон. Ось це все, щоб ви мали уявлення, сича, фекалії, вони прямо на... Тобто інфраструктура була дуже непогана. Все, що фактично досі існує ще в Анголі, в Луанді, це все те, що лишилося з часів португальців, що змогло вціліти. Чому немає цих всіх дренажних систем? Просто під час хтось там взяв столицю, хтось з тих чи юнітівців, чи МПЛА, вони закидали бетоном всі стічні системи, от і все. І досі з тих пір нічого не змінилось. Так от, 26 років, з 1975 року по 2002 рік йшла громадянська війна. Ще в 2002 році вони збивали транспортні російські літаки, які возили обладнання для однієї з таких гідроелектростанцій. Війна закінчилась, коли вбили Йонаса Савімбі, лідера УНІТИ, таким чином вона припинилась, і зараз УНІТА це просто політична партія, але країна не оговталась ще й досі. Взагалі країна унікальна в тому, що вони дуже специфічні англійці. Скажімо, у них немає жодного військового корабля, але є три адмірали. Це країна, де ми заплатили, Григорій, цей чоловік, який мене запросив, заплатив штраф $500 за те, що він просто тримав телефон ось так, керуючи машиною. В перший же день ми прогулювались в центрі і була група п'яних молодиків, чорношкірих, зрозуміло. До речі, я перепрошую, я не расист. Просто я виступав вчора в Драгоманова і після того підійшла дівчинка, сказала, що наші викладачі сказали, що ти расист. Я не расист, я просто розказую ті історії, які були в Анголі. Так ось, перше враження від Анголи, група п'яних молодиків, футболки МПЛА, побачили мене, я тоді був зовсім ще не засмаглий, зрозуміло, зразу було видно, що я тільки приїхав. І зразу репліка, о, синок Діого Кана приїхав. Діого Кана – це португалець, який відкрив Анголу. Ну, зрозуміло, що я намагався там з ними не зариватися, просто відвожу очі і намагаюся повисіти в бік. І от і друга репліка, що якби Йонас Савімбі був живий, ти б вже був мертвий. Ну, Йонас Савімбі, я розказав, то це такий. Знову ж таки, я ніяк не реагую, і потім хлопчина років 5 взяв камінь, пожбурив мене, потрапив сюди в вікно, зрозуміло, що я вже повернувся, я вже не міг не реагувати. Він показав руками, що то не він, вони посміялися, я пішов, якби, ну, отакі от. Тобто, дуже-дуже агресивне місцеве населення. Ну, знову ж таки, не хочу звучати як расистом, скажу, що в Намібії все було прямо протилежне. Тобто я був настільки приємно здивований намібійцями як нацією і країною взагалі, ну але про це ми ще договоримо. Ось перед нами російський танк Т-54 в кущах біля дороги в центральній провінції Маланж. Я хотів би сфотографуватися на ньому, але там були кущі, і ми ще дійдемо до того, що таке чорна мамба. Я потім порозказую, чому я на багатьох фотографій в кущах мене немає. Це теж російське. Тобто, ну, російського виробництва. Ось, і взагалі, Ангола була відкритою раною під час холодної війни. Тобто, туди
текли потоки зброї з одного боку з Радянського Союзу, з іншого боку з Америки. Америка підтримувала ЮНІТУ, Союз підтримував МПЛА. І ось фактично там постійно точилась війна, яка була таким собі проявом холодної війни в Африці. І досі це все американське озброєння там, радянське і американське озброєння. При цьому, з точки зору, як країна, я маю на увазі не люди, а природа, вона є дуже унікальна. Тобто, у нас дуже мало країн, які є більш різноманітними і гарними, і гарнішими, ніж Ангола. Я не раз казав, коли ми подорожували Григорію, цьому чоловіку, який мене приймав, що вони могли б робити мільйони, заробляти сотні мільйонів на туризмі. Зроби нормальні візи, пусти людей, зроби якісь тури, постав охорону на дорогах і колосальні гроші. Так ми всюди були майже практично одні. Тобто ти просто приїжджаєш в унікальні місця, Сяпунгу, Андонгу, знову Кімбунду, Чорні Камені. До речі, теж цікаво, там буде ще одна фотографія. Вони, ангольці, взагалі керують машинами як, ну, в мене навіть немає слова, я не можу зараз сказати це виразити, тому що це буде дуже негарне слово. О, зразу така реакція у дівчат, нормально, нормально. От, це водопади Каландула. Ось, так от, про те, як вони взагалі живуть, їхній принцип ставлення до всього, до водіння, вони не думають наперед. В групі мов банту африканській немає майбутнього часу. Тобто вони не можуть сказати, я піду, зроблю те, у них немає причинного наслідкового зв'язку між тим, що ти зараз робиш, і тим, що відбудеться через день чи через два. Тобто вони не думають про майбутнє. І це настільки проявляється в повсякденному житті, що це важко просто пояснити. Ось це один з стадіонів. У 2010 році Ангола приймала Кубок Африки з футболу. Я думаю, всі тоді про нього чули, він став сумозвісним через розстріл команди того в Анголі. Відгрохали 4 шикарні стадіони, просто шикарних, нових. Ось, і як бачите, він стоїть порожній. Тобто пустеля, ну реальна пустеля, шикарний модерновий стадіон, де можна зайти, полазити, нікого немає. За моєю спиною там аеропорт недобудований, перед ним стоїть великий білборд, де намальовано, який би цей аеропорт мав би бути. Я так розумію, що вони просто не встигли його добудувати, ну, до чемпіонату, а після чемпіонату вже нікому вже, ну, хай так і стоїть. Ось, але цей чемпіонат, кілька слів ще скажу, що це не я. От, команда того їхала автобусом, в'їжджала з півночі в Анголу, в провінцію Камбінді. І ця провінція, де видобувається майже вся нафта, тобто фактично за рахунок неї живе вся Ангола. Там досить ще сепаратистські настрої, вони вважають, що вони мають право на незалежність або хоча б на автономію. Уряд Анголи цього не дозволяє. Ось, і вони проявили це так, своє невдоволення політикою уряду тим, що розстріляли автобус з футбольною збірною того, вбили голкіпера і, здається, 4 чи 5 гравців. Ось, якби, ну, отака от країна. Взагалі, стосовно зброї, коли в 92-му році, здається, ЮНІТА наступала на Луанду, вони фактично вони вже, повстанці були під столицею, і лідери МПЛА розуміли, що вони можуть не втримати владу. Вони зробили геніальне рішення, геніальне в лапках, зрозуміло. Вони роздали 14 тисяч автоматів Калашникова в Мусекі. Мусекі — це ці 15 квартал, які ви бачили на початку. Ну, зрозуміло, що Луанду відстояли. З такою аравою дикого навроду з автоматами вони відстояли Луанду, але ці автомати вловлюють і досі. І ось на Новий рік можна було бачити салюти. Ну, був звичайний салют, а потім був з Мусек салют з куль трасуючих. І товариш Григорія, російський лікар Віктор, який там живе 8 років і працює на одній з клінік, він каже, що позаминулого року 36 поранених чоловік привезли в лікарні. Чому? Тому що дахи, як ви бачили, просто соломені, відповідно вони палять вгору, куля досягає 3-4 кілометра і падає вниз. Ну, уявіть, ви навіть монетку скинете з 10-го поверху, вона вже може пробити тім'я. А з кулею, якщо вона влучає, то вона просто, ну там вбиті були, просто вбитих не носять в лікарні.
От 36 чоловік було поранених тільки через те, що вони відсвяткували таким чином на морі. Ось це старіші португальські такі трактори, так, які колись використовували на Фазенді, зараз вони там стоять покинуті. Ось це один з перевалів, і це демонстрація того, як вони керують автомобілями, так? Ось там далі йде прірва, і вона просто закидана контейнерами. Тобто це слідне масло, все, ну, тобто здавалося, ти їдеш, бачиш, ну, бачиш, лежить контейнер, бачиш сліди масла, бачиш, хто зіймував, так пригальмуй же ти, ні, вони прямим. Ось це громадська пральня. Оце так вони ж, це звичайне селище, такі вони хатинки з глини, соломіні дахи, ну, так вони живуть. І ось це мої улюблені фотографії, я навіть не знав, що таке місце існує. Пляж Прая до Сантьяго на 33 кілометри на північ від Луанди, кладовище кораблів. Унікальне місце тим, що тут ще з 16 століття течія пробивала туди кораблі, які терпіли катастрофи. Вони поступово там збиралися, ще старі кораблі, і потім повелося так, що туди почали стягувати кораблі, які вже відслужили своє. І от ціле узбережжя всіяне десятками риболовецьких шхун, сейнерів, траулерів. Ну, дуже місце з такою унікальною атмосферою. Я однозначно колись використаю його в якомусь жахливчику там в стилі Стівена Кінга або що, бо ось. А це фотографія, яка зі мною. Так, в мене асоціюється. От для мене це фотографія, яка зображує Ангола. Тобто це перша асоціація на слово. Якщо слово Ангола, то це контраст, а якщо фотографія, то це ось цей корабль Карл Маркс. От, ну, його стан і ну, я думаю, давно зрозуміло. Там їх було ще от, далі цим кораблем їх ще більше, але насправді ось тут іде очевидне загородження і написано міни. Коли війна закінчилась у 2002 році, Ангола була країною номер один по кількістю мін на душу населення. Їх було дві міни на кожного ангольця. І досі їх дуже багато ще не розмінованих, тобто дуже багато території пустує, тому що народ боїться мін. Іноді проходить такий самозахват, яким чином вони роблять? Вони огороджують цю територію парканом і запускають туди стадо корів, 30-40 голів. Вони там два місяці ходять, щіпають травку, зрозуміло, підриваються. Ну, корова вона навіть підірвана, це все одно м'ясо, якби так нічого не зробиш. Тобто, і це не жарко насправді, бо ми були на цій електростанції, ми бачили гідроелектростанції. Не буде, мені нормально. То мені одразу. То там теж наче працюють українці, і вони скажуть, що іноді чути десь там вибухи такі за десь трохдаліця, вони собі займають територію. Коли корова підривається, вони там позбирали її качеришки. Ходять далі місяць-два, очищають територію, тоді вже можна її зайняти якби посилитись там.